Інна Дмитрук – мама двійнят Єви та Али. Дівчатка народились недоношеними. Алла з вагою 2 кілограми 200 грам, Єва – 1 кілограм 600 грам. Інна Дмитрук каже, після передчасних пологів щомісяць перебувала у лікарні. Такою вагою ми лежали на збереженні місяць в лікарні. І ми дуже завдячуємо всьому персоналу, що нам допомогли. Зараз вони по 15 500 і 15 кілограм вже важать. І гарно їдять, і жваві, дуже активні. Родина Шевчуків сьогодні до Хмельницького приїхала з Кам'янця-Подільського. У родині троє дітей. Наймолодший Микола народився із вагою 850 грам. Мама хлопчика Олена каже, народила на 32-му тижні вагітності через хвилювання напередодні. Зараз хлопчик закінчує садочок та готується йти до школи. Олена пригадує, після народження Микола повільно набирав вагу. У центрі ми перебували 2,5 місяці. Вагу ми набирали дуже повільно. Бувало таке, що інші набирають 10, 20, 50 грам, а в нас 10, 10, 10 кожен день грам, і потім мінус 20. І ми знову набираємо. Дуже було важко. За кожні грами, кожен день дуже переживали. І ми жили тим кожним днем до дня, щоб до зважування. Лілія Тютик у відділенні постінтенсивного догляду та виходжування новонароджених Хмельницького обласного перинатального центру працює 6 років. Каже, найменша вага дитини, яку виходжували – 500 грам. Це дуже був тяжкий для нас шлях і для мами. Але поборолися, мама дуже вірила, позитивна мама, вірила, що буде все добре, і з нашою підтримкою, допомогою. І дитина виросла, виходилася, і от вже доросла. За словами Вікторії Олексюк, завідуючи відділенням постінтенсивного догляду та виходжування новонароджених Хмельницького обласного перинатального центру, майже 5% від усіх пологів на Хмельниччині передчасні. Жінка каже, щороку цей відсоток збільшується. Напевно, це зміна способу життя, зміна екології і всі ці фактори, і економічні фактори, які впливають на стан здоров'я населення. Сьогодні, напередодні Всесвітнього дня перечасно народжених дітей, які відзначають 17 листопада, для таких дітей області влаштували свято. Зустрічі відбуваються 6-й рік поспіль. Цьогоріч в нас є ізюминка, будуть два майстер-класи, які так само благодійно нам підготували жителі нашого міста, мої подруги, одна з них, Тетяна Панькова, буде кулінарне шоу, і друга Олена Корба, вже вона готується до флористичного майстер-класу. За словами Вікторії Олексюк, на захід запросили дітей, які народились у будь-якому закладі Хмельниччини та виходжувались незалежно від місця проживання. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.